Чи якість перевезень відповідає вартості цін за проїзд? Більший автобус. У нас найкращий транспорт, якщо взяти в Україні. Талони – це вантажівки, на яких просто посадили ззаді кузов. А, це вантажі? Так. Дуже добрий автобус. Я не знаю, він маленький, в ньому душно. Ну душно, та скільки того літ. Ви так зараз дивитеся з огляду людини, в якої вже так все добре, і кажете, фу, яка машинка. Чому вважаєте, що люк ще не на часі відкривати? Та зимно, трошки Зимно? зимно. 15 градусів. А якщо б був кондиціонер, чи воно доречно, якщо б більше автобус з кондиціонером? Голову зірвало. Від кондиціонеру? Середнє життя отакої маршрутки. Вічність. Я її знаю. Знаєте її? Так. А що з нею таке, що вона так перехилилась? А що означає тили-тили? Чи то тата? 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 Так. А це знак еталону? Так. Угу. І ви вважаєте, що це майже еталонний транспорт? По всій Україні зростає вартість за проїзд в громадському транспорті через різке зростання цін на паливо. Але пасажирів також турбує, чому при цьому не зростає якість перевезень. Щоб знайти відповідь, ми навідались до великого приватного АТП та проїхались у львівській маршрутці. Скажіть, от цю ікону це ви чи ваш напарник? То ми чіпляли двоє. Посвятили. Ну ми щороку світимо автобус. Щороку. Вже треба буде ставати на ТО, штори прати. Ага, а хто пере штори? Вдома беремо. Ви перете. Ну а як? А то ваші обов'язки, чи це ви розумієте, що хіба це не Ми зробить? самі вчепили і самі за тим доглядаємо. А, тобто штори це не обов'язково, це ваша ініціатива. Так, То ви навіть їх самі купляли так, за свої гроші. за свої гроші. Це Грибовичі, це цей же ж полігон, да, який Ну так, сміттєве. сміттєзвалище було, а тепер вже і там щось там роблять. Гольф будуть. Нам, ви розумієте, просто от люди, які їдуть в автобусі, Угу. в цьому просто мріють про гольф. Це їхня мрія нарешті під кінець життя до фінішу якраз збудеться. Вам не душно? Мені ні. Нам після гольфу добре. Це у вас опитування. Це громадське ми робимо про подорожчання транспорту, бо багато хто каже, що поки не покращиться якість перевезень, не можна його піднімати. А перевізники кажуть, що вони не можуть підняти якість перевезення, бо збиткові ціни на проїзд. Але не кажуть те, що вже слово це підвищення чи ще щось, можливо, вже якась межа є в цьому. Я розумію, там війна, там нафта, там це, але в людей є теж якийсь рівень вже. Ну вони взагалі кажуть, що їм собівартість проїзду 42 гривні насправді. І що то вони ще по-божому Ви розумієте, піднімають. що все, що кажуть, це все настільки вже незрозуміло. Просто це спокійно поки що, хоча тут бурлить в людей все. Наш би садовий здер шкуру з людей. А чому там ні? Де У в нас теж Києві? війна. Та Мгм. в Києві, туди по сході. В Києві 8 гривень та проїзд. Ну, Ну, метро. а А в нас маршрутка страшне. 15, зараз вже 20. Дніпро 8 гривнів там коштує, а в нас, каже, приїхали з Дніпра і кажуть, що то можна здуріти вас. Харків безкоштовний, чим перекриває? Дотаціями з бюджету. Зрозуміло. Але всі сваряться, що то комунізм так не можна, бо то збитки. Треба, щоб люди платили самі за себе. У Львові є одна особливість, різні ціни за проїзд, це залежить від того, як ти платиш. З 16 травня проїзд у Львові як в автобусах, так і електротранспорті зріс до 23 гривень, якщо платиш леокартом, 26 гривень при оплаті банківською карткою і аж до 30 гривень при розрахунку готівкою. Таку велику різницю в оплаті готівкою зробили, аби мотивувати людей повністю перейти на безготівкову оплату. Водночас перевізники кажуть, собівартість приїзду насправді ще вища – 42 гривні. А це затока, куди така затока? У Львові є, у Львівській області теж є затока? Так, Івано-Франківська ОТГ. Там є колишня якесь озеро, велика- пляж? Ні, там немає озера і пляжу. Розумієте, паливо в нормальному еквівалентному моменті становить 40% вартості перевезень. Це коли такий більш-менш 40%. Так, це коли більш-менш такий скоригований тариф в нормальному режимі. Зараз воно вже перевалило за 60%. Відповідності у нас нікуди не дітися, у нас росте кредиторська заборгованість. От в мене зараз лежить позов на 5 мільйонів за автобус. На сьогоднішній день моє підприємство вже почало залазити в борги. Тобто ми є закредитоване підприємство, тому що під кожен цей автобус ми брали кредит і ми маємо його погашати.
Це перше. Друге, у нас є так само вже певні борги по паливі. Реально вони є, вони існуючі, і постачальники вже сказали, ну якби, оце вже там край, більше ми давати не будемо. О, ви хочете нам дати інтерв'ю? Ми хочемо. А можна секундочку? А ви водій? Водій. Готові, якщо піднімуть проїзд, вартість проїзду, що люди будуть з вами сваритися? До того готові чи ні? Ну а що не готові? Ми все життя до того готові. Щось винувати, то шофери, з нами ще сваруть, а з ким ще будуть сварити люди? Що до вас підуть? Про підняття цін. 42 гривні ви зараз просите, але ви ж розумієте, що ніхто вам їх не Дивіться, дасть. знаєш, що все доброго дня, Вітання. Що таке розрахунковий тариф, який ми подаємо? Ага. Це є, коли місто дає перелік тих робіт, які б він хотів, щоб воно включало. Ми їх просто рахуємо по тих цінах, які сьогодні є, включаємо 15% рентабельності, яка передбачена нормативно, і видаємо тариф. Він є 42. Жодного дня місто ми не мали тарифу той, який має бути. Ми ж до цього вже звикли. В першу чергу жодного дня у нас не було рентабельності. Різницю повинен платити бюджет. Дотаціями. Ну так, до кілометра економічно обґрунтовано. Так працює проїзд в цілому світі. Тому бюджет доплачує вам, щоб ви їхали в автобусі не гірше, ніж в машині. І для міста, для всіх це зручно, навіть за 80 гривень вас везти в автобусі. Тому що вам не треба більше доріг, розширення, вилок, корок, простою, всього решти. Це все пропадає, коли люди їздять в автобусах. За це в цілому світі платять бюджет і всі інші. Ви за те, щоб піднімати ціни на проїзд? Я не економіст, я в цих питаннях не розбираюся. Ну, думаєте, люди будуть з вами сваритися, що ціни подорожчають? Весь час, коли піднімаються ціни, сваряться. Я скажу до Зеленського, прошу, будь ласка, йти, він все вам пояснить. Може, до Трампа, то через нього бензин. Ми знаємо, і що і до Трампа треба звертатися. Я не розумію, чому не роблять елементарних речей. Я вже, наприклад, стільки років спілкуюся, кажу, ну чому не прийняти систему утворення вартості перевезень? Ухвалою розробити, затвердити депутатами і знати, що проїзд переглядається кожен квартал. Ну, не це обов'язково міняється. пасажиричок не це. Не обов'язково міняється. Чому? Бо Ну постійно дивіться, міняється. ви такі класні. Ви хліб кожен раз приходите, купуєте на 5 гривень дорожче, на 2 гривні, ви це не помічаєте і все нормально. І потім аж через 2 роки кажете, ого, хліб в 2 рази тут здорожчав. Розумієте? І тому ці сфери розвиваються. Ми ж хочемо розвитку. За минулий рік підприємство недоотримало від міста в районі 8 мільйонів гривень. Якщо взяти пільгові перевезення, це більше 45%. Я перевожу пільговиків. У нас дуже багато є пільгових категорій. Якщо взяти минулі місяці, нам відшкодовували в середньому за 24-25 днів. От ми їздимо 30 днів, а відшкодування пільговика в нас де, якщо ці гроші, що нам давали, за 24-25 днів. Чому? Тому що вони аргументовують, що нема в бюджеті стільки коштів. Тобто вони дали можливість людям пільги мати, але вони десь не прорахували, скільки треба коштів відшкодувати перевізникам. А взагалі, як вам умови в маршрутках? Тут вам не спекотно? Може, люк відкрити? Не треба, зато і продує. Замала маршрутка, що тут Дали би трохи більше. А літом буде битком набито. Так буде треба багато тоді, може, людей. вікна повідкривати? Дачники будуть їхати, Ну. взагалі. Треба дати великого автобус на цей маршрут. Скажіть, чому вважаєте, що люк ще не на часі відкривати? Зимно? 15 градусів вже. Все одно для молодих так не думається, хто їде і як можна люк відкрити. Мені можна відкрити, наприклад. Що, в сенсі, що це небезпечно для людей, які старші. А якщо б був кондиціонер, чи воно доречно, якщо б більше автобус з кондиціонером? Голову зірвало. Від кондиціонеру? Ні, кондиціонер ні. Менше їдуть людей, а літом особливо. А як вирішити проблему, щоб і не дуло і щоб не душно? А що то мало бути? Який то має бути Більш транспорт? просторий Автобус. салон, щоб Прошу зазначити, що весь автобус дуже культурних людей. Ні, дуже Тому що культурно. дуже надзвичайно культурних, тому що ваше запитання викликає якраз відповідь на рахунок підвищення чи ще щось, якраз нецензурну, розумієте, лексику. А всі культурненько, гарно відповідають. Але всіх крутиться зовсім інше, повірте мені. Так що це культурні люди. А останні відправляються в котрій? В 6-й?
А я не їжджу. 26 останнє. Пишуть по 6 і все, а нам би ще пасувало 8. А чому так вважають? Ну, люди, вони, напевно, думають, що людям не треба вже з села виїжджати після 6-ї. А власне, чому треба після 6-ї їхати з села? Тому що в мене день. робота. На полі можна робити на городах. До вечора можна робити, а не Тобто дачники, вони не можуть після 6-ї, ну, після пів-7 вже виїхати з села ніяк. А є інші маршрутки? Нема. Це єдина? Тільки єдина, все. Раніше більший автобус. Більший. Більше, бо то зараз ще того півбіди. більше Є такі години, що люди не влізають. Що кажете, треба відкривати люк? Ні, так можна би було в цю сторону. Не Я відкрию. Голосуємо, відкривати чи не відкривати люк. Ні, ну можна, щоб повітрячко зайшло. Ага. О, прекрасно. Кому дує, скажіть? Ні, це не буде тут. Хіба тому, хто стоїть і знімає. У Львові за останні роки незручні маршрутки у більшості замінили на великі низькопідлогові автобуси. А от по області досі основним видом транспорту залишаються еталони та Богдани. Це Боже. еталон, а це? Це два еталони. А це два еталони. Богдан вон стоїть. А чим краще еталон чи Богдан? Зручніший для Водії для пасажирів. пасажирів, напевно, Богдан. Він ширший. Ні, він просто це автобус. Богдани від еталонів відрізняються чим? Богдани – це вже спроєктовані автобуси, а еталони – це вантажівки, на яких просто посадили ззаді кузов. А, це вантажі? Так, це перероблені вантажівки Тата. Ну, до речі, знаєте, тут теж ви так зараз дивитеся з огляду людини, в якої вже так все добре, і кажете, фу, яка машинка. А колись це був прорив. Ну, повірте, після пижиків, після того, що в нас не було нічого, Такі малесенькі, де не можна було стояти. достатньо Да? комфортабельний транспортний засіб. Якщо ви поїдете в гори кудись зимою, туди більше нічого й не заїде. Повірте, я найбільше хочу того, щоб змінити транспорт не лише в місті, а й в області. І ми над цим так само працюємо. Надіємося, що, от, наприклад, на лінії на Радехів Фіакр скоро випустить сучасні мерседеси. А середнє життя отакої маршрутки? Вічність. Скільки вічність? Вічність. Знаєте, це є з того плану, колись такі були автомобілі марки ВАЗ. Вони були поганими, але вони були вічними, тому що в них можна було за невеликі гроші ремонтувати все. Ну, така ж історія з цим автобусом. Скільки вона пропрацювала і чому довелося їй вже все списати? А ця, здається, на ремонті. Так, як бачите, вже салон перешивається. Угу. Ага. Вона буде ще відремонтовувати. 17-ту маршрутку побачила, згадала. Це 17-ту знімали з рейсу недавно поліція, бо вона ніби нахилялась. Знімали. Ну, ресора могла тріснути, тоді вона перехиляється. Тріснута ресора – це може бути в будь-який випадок. Це відбувається дуже часто, коли пуста маршрутка йде і попадає на яму. Це біда любого ресорної системи, підвізки, будь-якої, навіть самої сучасної. Немає нікого, тут сесарів немає. А що у вас поломане? Глушитель. А чого він зламався? То від дороги чи то від старості? Від старості. Там є водій. Це вам не водій. Я тут не працюю. Ага, добре. А любите їздити на еталоні чи не дуже? Взагалі не хочу. А чого їздити? Люди мають нові машини, то списаний крат. Ну як то їздити? Але він ще їздить. Їздить. Говорили, ну, помити його і виглядає файно. І мотор роблять, зробили. І там, ну то ти всі вафлі дають нове, міняють туди-сюди. Ну, от зі всіх маршруток цей еталон, він по якості найгірший, так? Найгірше. А чого То ви? Євро 1. Бо що? Євро 1, або Євро 5 чи 6. А що ви робите? Габарити нема. А що з ними? А вони поламались давно? Ні, тут лампочка згоріла, треба поміняти. Ну, ви б хотіли, щоб вам змінили на великий автобус? Ні, зараз в даний час ні. А чого? Це дуже добрий автобус. Я не знаю, він маленький, в ньому душно. Ну душно, то скільки того літа. У нас найкращий транспорт, якщо взяти в Україні, та порівняти і транспортні засоби, які є, і оновлення. І тут треба віддати Найкращий транспорт в Україні. однозначно. Якщо поїхати по інших областей, то ви не побачите такої кількості мерседесів, ВДЛів і низькопідлогових автобусів. Тобто навіть в тому самому Києві ще є місця, де їздять там такі рути, як знаєте, як колись їздили Богдани і еталони. Ми собі правдами, неправдами, скажімо, там кредитуємося і закупляємо беушну техніку з Європи. Які є вимоги від міста, щоб була
ліцензія, Дивіться, які мають це бути автобуси? Ну, на сьогоднішній день це є Євро 5 автобуси класу Євро 5 екології, і це є автобуси, які обладнані кондиціонерами. Тобто це вимога обов'язково має бути кондиціонер. Так. Перше ж питання зразу кондиціонер. Є. Звідки? Є зверху кондиціонер. Ми ще бачимо, крім того, є форточки в автобусах. Тобто Тут є проблема, що їх попробуй відкрити. Ні, воно все відкривається, воно все працює. Можна спробувати? Можна, візьміть, потягніть, напевно, на себе. О, але як вони роздуплилися? Ні, це просто тягнете на себе. От. І дуже часто я заходжу, все позакривано, бо я розумію, що або люди не знають, як його відкрити, або бояться, що хтось буде Дивіться, сваритися. тут насправді відкрити дуже все просто. Потягнули на себе, воно відкривається. Якщо є дійсно вже так спекотно, тоді ви можете там підійти до водія і попросити водія. Ну, водій сам їздить цілий день, йому жарко, він буде користуватись тим кондиціонером. Дивіться, конфлікти в автобусах завжди були і будуть, тому що одному, скажімо, з того вікна буде дути, а іншому буде жарко. Розумієте, так? Тому тут все індивідуально. І треба розуміти, що це є громадський транспорт, це не є таксі. Це наш 23-й поверх на ремонт заїхав. Щось 23-й? Так. А що сталося? Я не знаю, то треба йти до головного до механіка, який зараз його оглядає, що сталося, приймає скаргу і їде на ремзону. Дякуємо Андрію Івановичу Садовому, що в нас гарні дороги у Львові. Обірвало всю теплотрасу, що йде по автобусу, обламало скріплень. У зв'язку з ямами на вулиці Тракт-Глинянській. Ями в коліна. Ломим ходову, ломим теплотрасу автобуса. Ремонт тепер цілий день і грошей не знаємо, скільки ще навіть піде. Люди були в салоні, добре, що людей не попекло. Вічного немає нічого, вічно тільки музика. А це є все метал. І воно ламається. На жаль. Думаю, більшість з нас має власний автомобіль, які також ламаються, правильно? Тому потрібно ремонтувати. Щоб це зробити якісно, швидко, це все ціна. Ціна питання запчастин. У нас кожен день, для прикладу, просто елементарно, візьмемо лобове стекло. Лобове стекло образно 3 місяці тому коштувало 25 тисяч гривень. На сьогодні воно коштує 45 тисяч гривень. Ціна виросла майже в 2 рази. У мене 5 хвилин. Я ще ніколи не була в такій ямі. А що ви робите? Міняємо втулки ресори. А чого вона поламалась? Термін вийшов, зносилась. Зносилася? Дуже так не тріться. Ой. Я недавно малював, ви мені зараз повимазуєте. А як вони за скільки років вони зношуються, то що ви міняєте? Все від доріг залежить. Ага. З такими нашими файними дорогами ми часто то ремонтуємо. Коренього листа вони тут розбиті, міняємо болт, втулки. Передній амортизатор вирвало від хороших ям. Що б сказали людям, які не люблять маршрутки, критикують? Ну, як кому, звичайно. Але... Велосипед хай купить. Угу. Корисно для здоров'я, менше буде пробок. А ви бачили недавно відео, що поліція зупинила маршрутку, бо вона дуже еталон перехилялася. У Львові таке було. Я її знаю. Знаєте її? Так. А що з нею таке, що вона так перехилилась? Ресора слаба. Але вона могла на рейс так виїхати? Не рекомендовано. Ай-ой. І поліція одним словом її зупинила. Від чого вона ламається? Від доріг. Від доріг. Так. А небезпечно це для пасажирів? Отак. Ну, якщо будуть пити каву, то можуть порозливатися, а Але так остальне все нормально. Просто насильно. Ну правильно, а як туди дістав? Там написано Санта-Барбара. Це він куди їде? Розкажіть для львів'ян, що таке Санта-Барбара. Сехів, Санта-Барбара, Сехівський район. А що там, а чому називається Санта-Барбара? Не знаю. Я знаю, там будівля вигляді колони. А от там пише вище, це польський, правильно? Вище? Так. Так, це вих. Ми з Польщі пригнані. З Польщі, ага. Що з тим автобусом трапилось? Коробку будемо знімати. А що з ним трапилось? В коробці гавкнула коробка. Під час руху, та щось? З руху, так. А від чого, як правило, коробки ламаються? Від старості вже, кілометраж. Що, будучи їздили? А ви їздите на машині чи на маршрутці? На машині. На своїм. А чого не хочете на маршрутках їздити і на автобусах на громадському транспорті? Нема коли. Машина своя. А ви у Львові живете? Так. Так, але власне... Біля Львова, земна вода. А, біля зимної води. Бо кажуть, що проблема, зокрема, в заторах
І що водії довго стоять через те, що багато машин, і що треба, щоб люди пересіли на громадський транспорт, а ви не пересідаєте на громадський транспорт, бо нема коли. Та нема коли мені їхати 5 хвилин Ага. сюди. А, Потреби нема в громадському транспорті. Мені теж вже нелегко їздити машиною, бо проїзд дорожче. Ну, паливо росте в ціні, але а чого ви не їздите на маршрутках, а на своїй машині? в мене маршрутка в село 90 гривень. Дешевше на машині? Що? Ну, не то, що дешевше мені вчасно. Я на Ага. роботу можу приїхати, Ага. а так на неї треба чекати. Славік, дякуємо. Щасливої дороги. Щасливо вам. Славік, це хто? Любите вашого водія? Любите водія? Приїжджає в час. Він наш. Ваш, а він з Зашкова ваш водій, так? Зупиняється, де Любить та поважають. То ви з ним ніколи не сваритесь водієм? А як вам їзда взагалі? Наскільки зручний транспорт чи не дуже еталон, маршрутка? Я вам можу сказати, я знаю. Дивіться, як трясе. Ну, трясено, а що? Ну що його не зробили дороги до кінця? Бачите, де зробили дорогу? Більше не зробили. Ага. Люди мають страшні незручності доїхати додому, мало рейсів. Ти приходиш вижата, тому що ну, це нереально їхати, це просто консервна банка. Хтось мліє, хтось плаче, це починається літо, але наскільки нам пояснюють, що немає водія. От другий водій, який на переміну, йому просто важко, немає водіїв. Але нічого не зробили для комфорту людей, абсолютно нічого. А як вам їзда в такій маршрутці? Нічого? Не душно, не дує? Ні, мені добре. А коли, наприклад, влітку їдете, то любите закривати вікно чи відкривати? Ні, закривати. Не любите, коли дує? Ні, бо тому що якщо, наприклад, вікно може бути протяг, людина може закрити. А ви зараз відкрили люк, вам не дує? Ні. Слава Богу. Так, Ой, все. Будьте здорові, гарного дня. Дякую. дякую велике. Ну, взагалі, в ідеальному вашому світі, як має виглядати громадський транспорт Львова, щоб люди не сварились? Знаєте, для того, щоб люди не сварилися, треба перестати робити з перевізників зло. З них зробили таких демонів, що я в шоці. Хоча, якщо розробити, за кермом сидить людина, яка має одну з найважчих цивільних професій. Ага. Ну, давайте назвіть мені важчу цивільну професію за водія маршрутки. Цивільну, ми не говоримо про військову, бо все одно війна. Ні, це не порівняння. Ми говоримо про цивільну. Ну, і от банально вчора людина, яка каналізацію І що, чистила, вона смердить. Ну і що, каналізацію людина прийшла, почистила, помилася і вийшла, скоротила маленьку зміну. Навіть шахтар, він спускається в цех, в нього конкретна зміна, він працював, він вийшов. Шахтаря легше робота, ніж звичайно, водія маршрутки? легше. Я би пішов шахтарем, але не водія маршрутки. А чого? Тому що це регламентовано. Ви прийшли, працювали зміну, ви вийшли, помилися, все. Ну так водій зайшов В якій годині? 6 ранку. Ні, в 6 ранку вже на лінії має бути. Ага. Ну, а в нього скільки ну годин добре, зміна? обід, він трошки відпочив і знов їде. А скільки загалом зміна? Ну, регламентовано має бути не більше 12 годин. А чому ви не можете дотриматися графіків? Тому що, в принципі, ніколи в житті немає кількості людей, які хотіли би працювати водіями. Ага, тобто у вас недобір людей, Конечно, відповідно, завжди. люди перепрацьовують. Конечно. Тому Але що це жодна... небезпечно. Ну так вибачте, а ж пояснюю дві прості речі. Жодна людина в здоровому розумі не хоче працювати водієм, якщо в неї альтернатива працювати де-інде. Я ж кажу, це найважча професія. А скільки ви платите водію? На сьогоднішній день зарплата водія у нас від 40 тисяч гривень, ну при нормальній роботі. Людина не хоче 40 Не тисяч хоче. працювати? Ну це, повірте, це настільки важка робота, таких гонорових, як ви кажуть, вау, класно, хто працює, особливо міським, а ще приходять там з дальньобою, зі всього. Вау, у вас класна робота, я буду вдома. Ну, буквально на місяць. Тут залишилися тільки ті відбиті, які на цьому помішалися. Ну, якісь, які настільки люблять техніку. А Я бронь не не даєте розумію. ви тут? Даємо. І навіть зброю не приходять до Навіть вас на зброю роботу? не хочу. Ну, зброю стало легше, скажу чесно, бо в них варіанту А немає. який у вас зараз дефіцит кадрів? Водії? Да. Ну, водіїв, ну, процентів 40 точно, якщо би так, до повного 40% комплекту. бракує. Так. На вас скаржились колись пасажири? Ну, та чого не скаржуюся, чуєте? Ну, що такого не було, щоб чим догодив людям. А через що скаржились? Ой, всяке буває.
то не так тормознув, бо там їх хтось підрізав, то ти там двері невчасно відкрив, розумієте, бо ці двері з місця тронув, зупинки, а воно спало на кріслі, а потім ще зриває, бо хоче вийти, а вже вийти не можна. Вже зупинка, ми від'їхали від зупинки, правильно? Як я можу двері відкрити потім? Я їм говорю, треба менше спати. Чесно кажучи, зі мною ніхто взагалі не свариться. Я дуже злий дядько, щоб зі мною сваритися. На вас скарги не писали на гарячу лінію? Писали? За що? Що ви сваритесь? Ні, не за те, що я сварюся. Я десь був на кінцевій, закурив і прийшов такий собі дуже діловий. Взяв, то сфотографував і на гарячу лінію заслав. Ну, зняли штраф. Нічого страшного не сталося. штраф? Великий, 400 гривень. За те, що ви закурили в салоні. Я закурив і мав вийти, а той стояв, дядько вже знімав. Та пацан молоденький, ті блогери теперішні. Ну, то менше з тим. Більше То не курите? В салоні? в салоні ні. Йо, вона так хитається. Як хитається, бо по ямах їде, хитається. Любий автобус хитається.